que ça peut vous faire? Віват Магніфікат. Сьогодні, 6 вересня, розпочинає свою працю 7-й міжнародний християнський фестиваль кінофільму «Магніфікат». «Магніфікат» – це хвалебна пісня святійшій Панні Марії. І фестиваль уже 7-й раз відповідає цій назві як змістом, так і формою. Це хвала Богу, хвала найсвятійшій Панні Марії, хвала життю і творчості, яка у 7-й раз збирає вокруг себе удільників з усього світу. Ісус узійшов на гору помолитися і провів ніч у молитві до Бога. Коли настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких і назвав апостолами. Глибоко поважані брати і сестри, учасники 7-го вже міжнародного католицького фестивалю християнських фільмів і телепрограм. Сучасні мас-медіа сталися часткою сучасної культури і мають дуже великий вплив на її розвиття. Менавіта одним з задань уже традиційного фестивалю християнських фільмів і телепрограм з'являється пропаганда християнських каштовностей. Це нелегка справа у сучасному світі. І тому фестиваль у цьому сенсі може стати навіть знаком супротиву. А таким знаком супротиву був Ісус Христос. Зло завжди присутнічає у світі. Але коли воно не заволодало цим світом, треба його перемогти добром. І це добро, у пропаганді цього добра повинні приймати все більше уділ мас-медіа. Фестиваль покликаний це учинити. Християнські сродки масової комунікації повинні відчувати свою усе більшу і більшу відповідальність вчити людей, особливо молодь, як використовувати християнські принципи до прийняття відповідальних і свідомих рішень і представляти більш позитивні приклади життя. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми тільки що чули, розповідає про покликання апостолів. Слово «апостол» походить від грецького слова «апостолос», це значить «посланник». Ісус Христос послав апостолів, щоб вони обвіщали добру новину, щоб вони обвіщали Євангеліє усім людям. І ми, їх наступники, йшли далі, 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 прийшли так само на нашу землю. І нам так само треба йти далі. Але цим апостолам повинні так само стати сьогодні і сродки масової комунікації. Кіно, телебачення, інтернет, часописи і так далі. Вони повинні з більшою відказністю підходити до того завдання, яке дадено їм. І тому у нас час, становлячися апостолами, мас-медіа повинні чинити так, щоб проз них Боже Слово дійшло до всіх людей і зміняло їх стиль життя з секулярного, повного гвалту, агресії, незгодного з волею Божої серцю, аморальної реклами, споживальництва і так далі, до збудованого на принципах Євангелія світу. І цей світ нам треба усім будувати. Сьогодні ми. Господи Боже, ми стоїмо в тобі на себе без світу, благословлений.
Магніфікат, дубль всім! Йось, у добрий шлях! Секунду! Все, дякую.